Доброго дня, дорогі друзі! Щиро раді вітати усіх, хто сьогодні до нас доєднався. Перепрошуємо за цю технічну затримку на початку. Ми її зазвичай робимо, щоб усі, хто хоче до нас доєднатися, встигли це зробити. Дякуємо, що ви нас дочекалися. Ми вітаємо вас у студії «Серв'єднання». Мене звати Наталя Климова, і я з радістю хочу вам представити нашу сьогоднішню гостю Наталю Чернушенцеву, експертку громадської організації «Громадський центр «Нова генерація». Чому це саме Наталя і чому така тема, я вам розкажу трошки пізніше. А насамперед хочу попросити вас потестувати наше обладнання. Напишіть, будь ласка, в чат, хто вже розібрався, як він працює, чи ви нас добре чуєте і бачите, тому що якщо ви нас не чуєте і не бачите, то нам буде трошки образливо говорити в пустоту. Ось, але сподіваємося, що все гаразд. Так, все окей. Дякуємо дуже. Якщо у вас виникатимуть технічні проблеми, можете нам дзвонити або писати, ми будемо пробувати їх по ходу вирішити. Отже, насамперед, я тоді з дозволу Наталі, напевно, візьму 3 хвилини рекламної паузи з самого початку, щоб вас не відмучити і більше до цього не повертатися. Розкажу трошки детальніше, чому «Серв'єднання», чому такі вебінари. У нас є програма, яка називається «Платформа розвитку громадянського суспільства», «Marketplace», cdplatform.org. І в межах цієї програми ми надаємо гранти для розвитку і навчання будь-якої громадської благодійної організації. Ми реалізовуємо цю програму за підтримки агенції США з міжнародного розвитку, за підтримки USAID, принагідно їм за це дякуємо. І в межах цієї програми, як я вже казала, будь-яка громадська організація може отримати грант і за кошти цього гранту пройти навчання та запросити до себе будь-яку тренерську агенцію або експерта, для того, щоб цей експерт надав вам якісь послуги, навчив вашу організацію робити щось краще і таким чином зміцнив вашу організацію. Також у межах цієї програми ми проводимо форуми з організаційного розвитку, і в межах останнього форуму учасники форуму голосували за найкращого провайдера, за найкращу організацію, найкращого тренера, на їхню думку, які надають найкращі ці послуги. І ось у нас в студії навіть є такий приз, корабль, це був символ цього форуму, ми спеціально його поставили для того, щоб нагадати нам усім, що громадський центр «Нова генерація» був одним із переможців цього конкурсу. Я ще раз вітаю Наталі, вітаю весь громадський центр «Нова генерація», тому що це видатна перемога, 1300 учасників голосували, і «Нова генерація» була визнана одним із найкращих таких провайдерів. Це, нагадаю, ще раз організації і люди, тренери, експерти, які розвивають громадські благодійні організації. Вітаю, Наталі, ще раз. Я думаю, що це дуже заслужена перемога. Ось. І ми тепер запрошуємо цих переможців до нас в студію для того, щоб показати більшій аудиторії, всім, хто до нас сьогодні доєднався, власне, про які послуги йде мова і що корисного можемо ми дізнатися від нової генерації. І сьогоднішня тема, вона, судячи з того, що зареєструвалося дуже багато учасників, вона є актуальною, оскільки гендерні аспекти при підготовці проєктів і реалізації проєктів, вони є надзвичайно важливими. Я думаю, що, власне, все, що я мала сказати, сказала. Єдине, що про запис. Багато питань є, чи буде запис. Запис ведеться, друзі, і він буде доступний уже з завтрашнього ранку, починаючи за цим самим лінком, за яким ви зараз дивитесь трансляцію. Також ми його потім обов'язково викладемо на YouTube, можна буде дивитися і на YouTube теж. Стежте за нашим оновленням, за сайтами, за нашим Фейсбуком. Усі контакти я пізніше трошки кину в чат, щоб вони у вас залишалися. Тепер я сподіваюся, що всі питання вичерпані. Чат у нас працює, технічно можете задавати питання. Не знаю, Наталя, як вам зручніше? Я думаю, що під час... Я зараз розкажу про основні блоки, які підготували ми сьогодні, під час презентації можна. Чудово, друзі. Пишемо питання одразу по ходу розповіді, дивимося презентацію. Якщо вам потрібно відволіктися або комусь раніше вже трошки вийти пообідати, не переживайте, запис буде, завтра можна буде повернутися і переглянути. Отже, Наталі, чому важливо враховувати гендерні питання? Це пріоритети донорів? Чи взагалі чому ми повинні це робити? Це дуже хороше питання на початку про пріоритет донорів. Тому що, знаєте, якщо ви дійсно готуєте проєкт або готуєте свою ініціативу і ви включаєте гендерні питання тільки тому, що зараз дуже багато в аплікаційних формах написано, як саме гендерний компонент врахований у вашому проєкті, але без розуміння, а що є таке гендер, що таке
ну, і немає такої гендерної чутливості, гендерної сенситивності, то я думаю, що це не набере багато балів. Тому що насправді розуміння питань гендерної рівності, гендерної дискримінації, воно має бути частиною принципів організації, це дуже важливо. І я сподіваюся, що якраз один із моментів, за яким ми отримали цей чудовий приз, і я дуже, ну, ми дуже раді, я хочу передати вітання від всіх, тому що це дійсно було неймовірно, неочікувано, правда, на 24 роки, і це, ну, це правда таке визнання. І я думаю, що якраз один з нас причин, чому ми його отримали, якраз і було те, що наш цей підхід, наші принципи дотримання прав людини, питань гендерної рівності, ми займаємося цим не перший рік, і навіть не 10 вже, і тому люди відчувають цей голос, ну, тому що це чесно. І тому я думаю, що важливо розібратися, що це таке, з чим його їдять, на що це робити і де його можна побачити. Мені дуже сподобалося, готуючись до цього вебінару, один із моїх знайомих написав, що ну, нам треба розібратися, от як нам звітуватися донорам і аудитам, щоб не писати М і Ж, або Ч і Ж, тільки скільки у нас було учасників і учасниць на тренінгу. На цьому фейсгендер закінчує. От якраз деякий час назад це питання викликало, тому що воно зараз на часі, і воно дуже актуальне. І ми почали про це більше говорити, і під час наших тренінгів, там, наприклад, з проєктного менеджменту або з написання проєктного, там, дизайн-проєктів, ми вже включаємо гендерний компонент в наші навчання. Щоб це не було, знаєте, проєкти окремо, а гендер окремо. Це має бути разом, і як це зробити, я б якраз хотіла сьогодні розповісти. Так, я просто ще пригадала, поки надалі розказували, що у нас на сайті Marketplace, я зараз дам вам посилання, насправді є оприлюднений опитувальник, наскільки ваша організація є гендерно чутливою, який був розроблений експертами у цій сфері, тому абсолютно справедливо, як на мій погляд, що гендерний компонент не має бути частиною, таким бантиком, яким ми чіпляємо на проект для того, щоб проект наш більше сподобався донорам. Якщо воно має бути інкорпоровано в усі політики, процедури організації, і як найпростіше це можна зробити, цей опитувальник допоможе вашій організації зрозуміти. Я дам посилання зараз у чат, якщо вам це цікаво, там хороші питання, які допоможуть зорієнтуватися, що необхідно на перших порах зробити, щоб ваша організація була дійсно гендерно чутливою. Але перш ніж будемо рухатися далі, можемо і Наталю з дефініціями трошки визначитися. Так, так. Нам важливо, можна подивитися, що ми маємо на увазі, коли ми говоримо, що тут гендерна нерівність, і от цей гендерний розрив, і якраз в площині гендерного розриву ми якраз і будемо з вами говорити, коли перейдемо до визначення проблеми. Отже, якщо ми, ну, гендер і стать, да, стать, це наш біологічна стать. Питання змінності статі не є сьогодні темою нашого вебінару, тому я не буду на цьому зупинятися. Тому що так раніше в гендерній теорії було, що стать є щось незмінне, а гендер – це якраз соціально конструйована і змінна штука. Зараз ця теорія теж розвивається, але знову таки не будемо в це поглиблюватися. Гендер я часто порівнюю, знаєте, з вішаком, на якому немає нічого, і от там, наприклад, люди заходять і починають вішати якісь там речі на нього, да? Пальта, сумки, щось ще. І отак поступово це вішак, він щось таке інше, да, щось інше вже його навіть і не видно за ним. І от часто цей соціально-рольовий статус, який визначається нашою статтю, що очікується від жінок, від чоловіків, він впливає і на наш вибір освіти часто, і на професію, і на те, скільки ми заробляємо, і так далі, і так далі. Щодо питання, якщо ми говоримо про проєкти, про підготовку ініціатив, я вважаю, що ми вже готові до того, що просувати питання гендерної рівності в Україні через наші проєкти і ініціативи. Якщо ми будемо дивитися на наші проєкти якраз з цієї точки зору, а як саме він просуває або не просуває питання гендерної рівності, я думаю, що це вже буде перший крок, який ми можемо зробити при підготовці, при розвиненні такої гендерної чутливості у себе в нашому проєкті ініціативи. Отже, гендерна рівність – рівний правовий статус жінок і чоловіків, і рівні можливості. Ключове слово тут – можливості.
Тому що з правами все більш-менш в нас, законодавство в нас непогане. Ну, знов-таки, не питання нашого вимідання законодавства в гендерній сфері. А з можливостями є проблеми. Чому? Тому що, по-перше, не прописані механізми законодавства, а по-друге, можливості дуже часто пов'язані якраз з суспільством, я не хочу казати моралю, ну, суспільними очікуваннями і з тим, як ми можемо діяти в суспільстві. Тобто в законі, можу сказати, вперед, ніяких проблем, а, будь ласка, молоді дівчата, влаштовуйтесь на роботу. Вас не мають питати про те, скільки у вас дітей, чи хочете ви народжувати, чи є у вас чоловік. Будь ласка, ми приходимо на співбесіду і отримуємо питання, скільки вам років, окей, а чи ви вже є заміжня, а чи ви плануєте дітей, а як на це дивиться ваш чоловік, а якщо ви будете їхати у відрядження, що він про це буде думати, ну і так далі, і так далі. Тобто права в нас є, можливості під питанням. І якраз от це теж от другий фокус, про який би я хотіла сказати, що ми дивимося на наш проєкт, ми дивимося на нашу ініціативу. Чи ми створюємо ці можливості для жінок або чоловіків, відповідно від теми, ми про це будемо далі говорити, тому що може бути чисто специфічна гендерна спрямованість, да, а можливо, ну, на перший погляд там немає гендеру, але тим не менш, він там є точно. Там, де є люди, гендер є, це теж ми маємо запам'ятати. Гендерні питання вони існують. І отже, а чи ми створюємо гендерну, просуваємо гендерне питання гендерної рівності, чи навпаки ми стереотипізуємо якимись своїми благими наміреннями, але насправді ми, можливо, ставимо якісь бар'єри. Раз це проєкт для дівчат, то давайте вчити їх поварити. Ну, або танці, ну, це, або тут тільки танці і все, да? Або там, я не знаю, купимо там якусь машинку і вони будуть тільки там шити. Да? Тобто, ну, такий момент, да. Або ми, ну, взагалі не відмовляємося, просто розбираємося детальніше, де питання рівності, де питання нерівності, і впроваджуємо наш проєкт. Ну, питання про можливості дуже мені здається доречним, тому що я знаю за кордоном дуже багато громадських організацій, коли планують якісь вечірні, наприклад, активності, запрошую там, наприклад, учасників ком'юніті до якоїсь спільної діяльності, дуже часто практикують таку штуку, як найм няні на цей час. Саме для того, щоб дати можливість усім жінкам, тим, в кого є маленькі діти, бути учасниками цього процесу. Тобто наняти няню – це частина проєкту, саме для того, щоб дати можливості всім бути дорученими до цього процесу. Це прекрасна практика, дуже шкода, що в Україні вона, на жаль, не така поширена. Так, в одному селі в Херсонській області мені розповідали, як в них не було, закрили дитячий садок, і молоді мами, вони самі вже скооперувалися для того, щоб віддавати дітей одна одній і ходити на роботу. Тобто у них був графік, як ці мами передавали цих дітей, у кого сьогодні, у кого завтра, і роботодавець, він був таким гнучким, і це теж може бути одним з прикладів. Тобто, ну, сам насправді прикладів дуже багато, як це може все зробити. Просто теж поговоримо. Да. І оцей гендерний розрив – це якраз оця відмінність між чоловіками і жінками в будь-якій сфері. От ми на ньому фокусуємося і дивимося на нього. Чи він є в нашій сфері, якій ми займаємося, чи його немає. Перш за все, він там є. Питання, щоб його побачити. Так, так. Ну, а для цього треба розвивати цю гендерну чуйність. Для того, щоб її розвивати, нам треба, ну, подивитися, хоча б такі накидали основні, тільки основні проблеми становища чоловіків і жінок в Україні. Я не буду перечитувати все, що ви бачите на слайді. Єдине, що хочу сказати, що, ну, абсолютна проблема є, і це є наслідком гендерної дискримінації, наслідком гендерних стереотипів, це дуже малий вік чоловіків. 66 років зараз не здивають, там ще 4 роки назад середня очікуваність була 62 роки. Це дуже мало. Тобто розрив 10-12 років між тривалістю життя жінок і чоловіків – це дуже великий розрив. Фізіологічний максимум 3, максимум 5 років. Все інше – це соціальний фактор, ми маємо це розуміти. І знов-таки, коли ми готуємо свій проєкт, ми дивимося, чи в нас є там чоловіки, якого віку і так далі. Тому що питання гендеру – це не тільки питання чоловіки і жінки. Да? Все. Наприклад, іноді проблеми жінок і чоловіків певного віку можуть бути більш схожими, ніж проблеми жінок різного віку. Mm-hmm. Да? Тобто, наприклад, жінки і чоловіки 50+,
потерпають на ринку праці однаково. Однаково, да, не мають проблеми з цим. Ейджизм. Так, ейджизм процвітає, на жаль, не зараз. І дійсно ми це бачимо під час тренінгів, нам все розказують наші учасники і учасниці. А, і це дійсно буде різнити жінку 50+, від жінки, наприклад, там 32+, яка вже має досвід, вже, господи, народила і вийшла заміж, якщо так очікує роботодавець, да, наприклад, і тобто, все в неї добре, її беруть на роботу. Відстрілялась, так, її беруть на роботу, бо вона ідеальна кандидатка. От, тому це теж цікаво, подивитися, які групи, з якими ми працюємо. Але проблема така явність, що дійсно ще чоловіків. Так, до речі, гарне підкріплення тієї тези, що гендерні експерти – це не про жінок і не про чоловіків, це про права людини. Так. Тобто воно так, стереотип полягає в тому, що там, де є слово гендер або фемінізм, або, то це та, дуже страшні слова, які пов'язані, покликані захищати тільки жінок і протистояти чоловікам. Але ми бачимо по факту, наприклад, що чоловіки не менше, ніж жінки, мають бути зацікавлені в рівних правах і в рівних можливостях, тому що це вигідно для нас всіх, і це про права людини, значно права. Однозначно. Знаєте, коли в Україні найнижчий середній рівень тривалості життя. Ну, то треба вже, я думаю, думати про те, яка причина, як боротися з цими наслідками. Тому що вмираюча нація, старіюча нація, і це, і це дійсно лежить в площині гендерних стереотипів, зокрема. Так. І це дуже важливо. Щодо жінок, я хочу перейти, щоб ми дуже коротко окреслили положення, саму ситуацію, це дуже коротко, от, і пішли далі до проєктного менеджменту. Взагалі, ми, як держава Україна, наприклад, серед країн-членів ОБСЄ, з 58 країн, а за рівнем політичної участі ми знаходимося, увагу, на 57-му рівні. Ну, тобто це просто з 58 на 57-му. І, знаєте, можна любити гендер, не любити. Є якісь такі штуки, якісь факти, які просто кажуть, що оце є проблема. Політична участь жінок – це є проблема, низька політична участь жінок. І вона, повірте мені, не пов'язана з тим, що жінки не хочуть. Є частина жінок і чоловіків, які не хочуть, є дійсно дуже багато жінок, які не можуть. Це пов'язано з тим, хто має ресурси. Ну, 12% в Верховній Раді, і це найвищий показник за всі роки незалежності, це дуже мало. Ну, це так, і це нас спускає, от цьому, кожен рік, готується глобальний звіт про стан гендерної рівності. І якщо в 2014 році ми займали теж 56 місце з 145 країн, то тепер ми займаємо 69. Тобто ми спускаємось. Нам, може, здається, що в нас з питанням гендерної рівності все краще і краще, але ми бачимо, що не зовсім так. І там якраз ну, там є показники, знов-таки не буду поглиблюватися, один з них – це політична участь жінок. От чому це важливо? Тому що це доступ до влади і прийняття рішень. І ви знаєте, що цікаво, у нас громадська організація наша, ми працюємо зараз в реформі децентралізації, там теж дуже багато гендерних питань. І що ми бачимо? Зараз це дослідження ще триває, але тим не менш, ця піраміда, яку ми всі може, ну, більше, я думаю, бачили, що внизу дуже багато жінок на владі, і чим вище, і тут у нас, значить, чоловіки. Що робиться? Реформа децентралізації, вона дещо змінює цю піраміду. Да? Ну і ми думали, клас, тому що внизу сільські голови і так далі, це жінки, і це от якраз є шанс, коли цей прорив відбудеться. І дійсно дуже багато проєктів зараз пов'язані з політичною частиною жінок. Що відбувається? Іде голосування. Наприклад, об'єднується 5-7, серед них є один чоловік. І він перемагає. І він, вони його висувають. Так. І він перемагає. Добровільно відмовляється від подальших. Часто і добровільно, часто в результаті виборів по-рішному. Тобто це все одно не змінюється. Значить, питання все-таки не в правах, а знову таки питання в можливостях. Ну і питання домашнього насильства теж в нас дуже актуальне, на жаль, в Україні продовжується. Ну, і з доступом до здоров'я. І знов таки тут гендерні питання цікаві. Сільські жінки, наприклад, які вони мають доступ до своїх потреб, пов'язаних зі здоров'ям, і міські жінки. І це зовсім інші виклики. І тут нам треба дивитися. Якщо ми беремо, наприклад, за підвищення рівня медицини, ну зараз я так дуже загально кажу, в нашій області, то ми маємо розуміти, що у нас не можуть бути однакові заходи для сільських жінок і для міських жінок. Так. І це вже буде гендерне питання. І це ви вже можете в аплікаційну форму писати. Ну,
володіння ресурсами, це все можна побачити на екрані. Загалом воно так трохи виглядає як замкнене коло, якщо чесно. Тобто немає ресурсів, відповідно, немає можливостей доступу до просування, і так знову менше ресурсів, і так знову можливостей, і менше доступу. Я не знаю, чи є якийсь секрет, звідки там інші країни розриваються замкнене коло. Одна з можливостей — це квотування. Це квотування. Ми не можемо Стамбульську конвенцію ратифікувати. Це дуже хвилююче питання. Не сподіваюся, що вибачте, друзі, бачите, що трошки ліричні відгуки, але без них неможливо при такій темі. Да. Ми рухаємося далі. Якщо ми говоримо і про нерівність і жінок, і чоловіків, які в різний спосіб і в різних сферах потерпають, розумієте, тут питання, наприклад, з доступом до влади, воно дуже цікаво. З одного боку, жінки не мають цього доступу до влади, мають інші, ми маємо інші проблеми в інших сферах. Чоловіки мають більше доступ до влади і до ресурсів, і від них очікується оцей добичі, понимаєте, прислугути, і вони живуть менше. Соціальний прес. Так. Да. Тобто всі ці питання, вони дуже між собою пов'язані. Тобто ми, в чому гендерна нерівність може виражатися, ми бачимо, да, у різній участі в процесі прийняття рішень. Тобто, ну просто елементарно ви можете подивитися, навіть коли ви готуєте проєкт, хто приймає рішення. Угу. Дуже цікаво, в Херсонській міській раді було голосування по виділенню коштів, ну тому що прийняття рішень і розподіл ресурсів — це дуже часто питання пов'язані між собою. Да. І от більшість чоловіків у нас в міській раді, і йшла мова про виділення грошей на футбол, і вони були виділені. Ну тобто, наприклад, там на пиво там не було ще. Про пиво ще, може, я не дочитала. Про футбол. І в той час, коли ця сума в десятки разів більша, ніж вся програма «Молодь Херсон», наприклад, яка спрямована і на дівчат, і на хлопців, і на жінок, і на чоловіків. Тобто, тому це питання воно дуже важливе, і ви вже можете подивитися, а хто у вас приймає рішення. І я хочу сказати, що цікаво по своєму досвіду. Дуже часто серед чоловіків у нас дуже багато агентів, агентів просування питань гендерної рівності. Це не пов'язано зі статтю, це пов'язано з розумінням питання насправді. Mm-hmm. От тому якщо у вас проєкт, ви можете свій проєкт включити якийсь гендерний тренінг, якусь акцію щодо просування, взагалі просто ознайомлення людей з тим, а що таке гендер, що це про повагу до вибору людини, що це про любов, про прийняття іншої людини. Про права людини. Про права людини, знову таки. Це вже теж буде ваш вклад, ваш гендерний компонент в вашому проєкті. Тобто це може бути як окремі заходи, це можуть бути окремі заходи, які саме ми, можливо, в силу обговоримо, або це може бути включено в кожен ваш захід, і ви просто описуючи це, як саме гендерний компонент включений в ваші заходи, проблеми, якісь питання, групи гендерні, ви вже теж можете для того описати, як це включено. Отже, ми бачимо різний статус, різна участь, різний вибір, різна тривалість життя, ну і так далі, і так далі. І дійсно, знов таки питання до можливості. Ми про це вже говорили, що гендерна рівність, вона вимірюється дійсно можливостями. Тобто, якщо ви, наприклад, ваш проєкт спрямований на підготовку якогось документа, стратегії, зараз дуже багато таких проєктів, тому що зараз ми готуємо багато стратегій в рамках об'єднаних територіальних громад. Це якраз теж гендерне питання, включимо його туди. Це буде великий внесок і якраз створені можливості. Не просто записали, але й створили можливості. Няню знаймаємо, або я не знаю, андролога для того, щоб чоловік міг прийти. У нас дуже багато чоловіків мають проблеми з репродуктивним здоров'ям. І там приїзд андролога, хоча б, наприклад, там, я не знаю, раз на місяць вашого ОТГ, це вже дуже класна штука. А що таке рівність результатів, про яку ви говорите? Що концепція гендерної рівності враховує, що чоловіки і жінки мають особливі потреби, відтак ми акцентуємо увагу на досягненні рівності результатів. Це що мається на увазі? Ну, тобто, наприклад, ми проводимо якусь ініціативу, і ми з вами відразу, окремо будемо говорити про моніторингову оцінку, і ці індикатори, вони мають бути прописані, щоб ми подивилися, як саме наша дія впливає на нашу групу, який результат буде для однієї групи і для іншої. Чи він різниця, чи він однаковий, але він однаковий дуже рідко.
впливає. Часто дисбалансований. І що ми маємо додати, що ця рівність результатів відбулася? Я не говорю про, знаєте, ну не можна брати, наприклад, у нас група, ми працюємо з людьми, які повернулися зі Сходу, да? З ветеранами АТО. Ясно, що ця група гендерно більше там буде чоловіків. Ну, і ми тут пишемо собі, що ми запрошуємо 50% жінок, ну це смішно, правда? Ну і так само, ми працюємо з молодими мамами, які, наприклад, будуть груди. Кого ми запрошуємо? Ясно, кого ми запрошуємо. Тобто, ясно, що тут має бути здоровий густ, от, але оцей баланс результатів, який можна виміряти і в кількості учасників і учасниць, і особливо в кількості ресурсів, які вони отримали, в кількості заходів, які ми були направлені, можемо теж це поміряти. Отже, якщо в нас немає питань от якраз по тематиці, да, чому це актуально, я хотіла таку зробити, да, агітацію, можливо, запитання дотримання гендерної рівності, тому що дійсно, ну, Україна в такому стані. Ви знаєте, зараз у нас в Україні розвивається такий метод, такий підхід, як гендерно-орієнтоване бюджетування. От якраз воно починалося в тих країнах, в яких були дуже великі проблеми з економікою. Ну і це було дійсно останній шанс. Ну давайте вже і це спробуємо. Ну вже. Все одно, все плохо, давайте вже і це спробуємо. От, і можливо, хоч так ми підійдемо до цього питання, тому що у нас вже не час, не час. Ну, просто ми вмираємо, дисбаланс відбувається в сільській місцевості. Так, який зв'язок з економікою? Ви кажете, що це було про економічну відсталу в країні. Так, тому що, розумієте, коли жінки, наприклад, не мають отримати освіту і відповідну роботу, а просто зачиняються вдома, ну, не мають сплати податки, ну, там, і так далі, і так далі. Ну, але це велика тема окрема, я б не хотіла з наступного вебінару. Можна окремо наступний вебінар поговорити про гендерне бюджетування. Добре, тоді давайте повертаємося до проєктів. Отже, так, ми хочемо зробити гендерно чутливий проєкт. Так. Що ми починаємо? Починаємо з проблем. Ну, зараз ми з вами будемо йти по цих основних блоках, як пишеться проєктна заявка, готується. Ні, вона пишеться, може, по-різному, як вона готуватися, має готуватися. Да? І ми починаємо з аналізу проблем. Отже, на вищення якої проблеми скерований наш проєкт, і чи має дана проблема якась різний вплив на різні гендерні групи. Тобто ми дивимося, яка в нас проблема, дерево проблем, от воно у нас тут є. Я, ну, знов таки, це не зараз не моя компетенція розповідати, як працює дерево проблем. Ми шукаємо причини, і якраз коли ми будемо шукати другий, третій рівень причин, ми там точно в нас будуть люди. І от коли в нас з'являються люди, ми відразу собі так, ага, у нас з'явилися люди, так, давайте подивимося, хто ці люди. Чи це чоловіки, чи це жінки, чи це хлопці, чи це дівчата. Наприклад, якщо у нас люди з інвалідністю, знов таки, яка це інвалідність, який вік цих людей. Тому що, знаєте, я зараз паспорти ОТГ дивлюся, а там, ну, от просто. Ну, просто люди. Які люди? Як ви будете стратегію будувати? Наприклад, нам треба робочі місця. Ну добре, а хто у вас буде працювати? Якщо у вас більшість, це, наприклад, жінки 55+, і далі це буде 60+, і так далі, а чоловіки помирають 62 роки. Хто у вас там буде працювати, якщо ви, наприклад, хочете якісь там, не знаю, ресторан чи щось таке? Якщо у вас немає кваліфікації, значить навчайте цих жінок, або дивіться, що вам треба. Тобто, і коли це написано «люди», різниця може бути економічно активна і економічно неактивна. І все. Хто живе там у вас? Люди, сільськими головами, хто ці люди? Я так, треба порахувати мені до того чоловіка. Але мені здається, це така очевидна штука, але виходячи не зовсім. От тому треба подивитися. От ви дивитеся проблему, аналізуєте її причини. З'явилися у вас люди. О, хто ці люди? Не молодь загалом, боже, я вас благаю. Не пишіть. Молодь там нашого міста або молодь нашого села. Вся молодь, по-перше, молодь у нас до 35 років. Від 18 до 35, ну, ця величезна відстань потреб людей. 18 і 35, абсолютно різні, так. І жінок, чоловіків, ну, тут зовсім різні потреби. А ми пишемо проєкт на всю молодь. Ну, донор дивиться, каже, ну, або ви не знаєте ситуацію, насправді, да? Або ви просто не розумієте, або ви ніколи не працювали з цією молоддю, що ви не розумієте, хто ці люди. Ну, це теж такий показник. І це теж, знов-таки, про гендерну чутливість також. Це ясно. Так. Що для того? Можемо йти далі? Для того, щоб нам з вами добре визначити проблему, нам треба вивчити потреби
наших людей, якщо ми працюємо з людьми, як правило, більшість проєктів це не справді. І навіть якщо у вас інфраструктурний проєкт, не все одно кінцевий результат, да, це є поліпшення життя. Нам треба розібратися з потребами, які є потреби. А потреби є різні. І дуже коротко, я все-таки не могла про це не сказати, це так багато теорій, тим не менш, можна далі, що вони є практичні потреби гендерні і стратегічні гендерні потреби. От якраз практичні гендерні, і тут ви теж можете описувати це, коли ви описуєте проблему. Що ми, наприклад, вивчили потреби, і ми побачили, що під час вивчення потреб ми отримуємо якісь специфічні гендерні потреби якоїсь групи людей. А якщо ви напишете, що вони практичні або стратегічні, то боже, це вообще, це просто все, беремо. Тому що це, ну, це дуже рідко буває, це важко зробити. Ясно, що я, ну, ми зараз не зможемо це зробити, за 5 хвилин я це не розкажу. Просто хотіла сказати, що вони є практичні, тобто вони на тут і зараз, і ви можете побачити сфери, да, в яких, ну, вони можуть бути проявлені. Тобто це задоволення допомагає короткостроковий розвиток. Ну, там, наприклад, я не знаю. Ми хочемо, щоб наші, у нас там жінки прасують в річці. І нам треба, нам треба їх забрати з цієї річки. Ну, коротко, що ми можемо зробити, це купити там правильніше. Ну, це така дуже коротко. Або відкрити ФАП, якщо ми нас проєкт зі здоров'ям привести цей ФАП. Тобто, ну, подумати про це. А є стратегічні гендерні потреби. Вони один одного не виключають в жодному разі. От якраз стратегічні гендерні потреби, вони направлені на усунення в стратегічному напрямку. Да? От відкриття, наприклад, дитячого садочку, коли ми робимо для жінок якісь робочі місця і одночасно відкриваємо дитячий садочок, хороші або групи. Це є і практична гендерна потреба, і стратегічна одночасно, тому що далі ці жінки можуть отримати час. Це головний ресурс, який жінки зі своєю потрібною навантаженістю, да, там, робота, дом, і ще суспільні якісь там батьківські збори і так далі, час – це головний ресурс, який жінки не мають. Часто так є. Я вже не говорю про відпочинок, там, про себе і так далі. От, і це буде стратегічно, тобто там жінки зможуть більше розвиватися, вкладати в себе, і це може дуже хорошо для них закінчитися, там, не знаю, може бізнес, якась економічна незалежність, ну, і так далі. Тобто у нас є практичні гендерні потреби і стратегічні гендерні потреби. От, наприклад, доступ до кредитних та інших ресурсів, ви бачите, дуже цікаво. Здавалося, ну що, кредити. Але цікава ситуація, нам ці кейси даруються не учасники і учасниці, що коли чоловік приходить брати кредит в банк, в нього, як людина, яка з нього поручається, це його жінка, наприклад. А коли жінка приходить брати кредит і хоче, щоб ручителем був чоловік, тут є питання. А скільки років чоловік? Конечно, скільки вам років? Там, а може ви, він з вас, від вас піде? Ну, тобто такі якісь дивні штуки, от здавалося, так? Може, його коханка є. Може, коханка є, так. Да. А в якому стані здоров'я? Ну, коротше, там якісь такі штуки виходять, і ми думаємо, от, ну, будь ласка, от навіть, така, навіть таке. Тобто доступ до кредитів – це теж стратегічне питання. Свобода вибору щодо народження дітей – це теж стратегічне питання. Ну, тобто, дійсно, вирішення стратегічних гендерних потреб, воно підвищує статус жінок в нашому суспільстві. І ваш проєкт може бути спрямований на от якраз такі поетапні кроки щодо, і ви пишете, да, відразу, що ми там наші. До речі, можемо ми таке так зробити узагальнення, що практичні гендерні потреби це щось, що стосується конкретної людини, індивідууму, так? А стратегічні гендерні потреби це те, що стосується суспільства загалом, або принаймні якоїсь групи людей, чи ні? Не зовсім так. Дійсно, стратегічні гендерні потреби часто пов'язані з якоюсь інституалізацією чогось. Mm-hmm. І часто якраз стратегічні гендерні потреби можуть бути вкладені в стратегію. Mm-hmm. Тому що це треба дуже багато ресурсів, там, побудови чогось вправу. Але якщо ми, наприклад, говоримо про побудову факту тут і зараз, це практично. Це не було, там не одна людина буде ходити, тому що доступ до здоров'я – це теж є практична гендерна потреба. Або, наприклад, побудова хорошої дороги до, от зараз з госпітальної округи, да, оце вся проблема, і от хороша дорога – це, ну, теж
практична гендерна потреба, щоб доїхати до цієї лікарні і встигнути не померти по дорозі. Тобто це по-різному. Треба... Ну, я не можу, я кажу, за 10 хвилин, за 10-15 хвилин це важко. Важко, друзі, але ви вже знаєте, що робити, якщо розібратися складно, але хочеться. Нагадую, що для саме для таких випадків у нас є програма, яка називається «Платформа розвитку громадянського суспільства за підтримки Агенції США з міжнародного розвитку». Ви можете звернутися до ЄСР-єднання і отримати грант, за кошти якого запросити або пані Наталю, або, можливо, ще когось, кого хто вам подобається і кого вважаєте корисним для себе. І ця людина приїде до вас в організацію, навчить і розкаже, і покаже навіть таким важливим і водночас важким речам, як вміння відрізняти практичні стратегічні гендерні потреби. Ну, рухаємося далі. Далі буде легше. Далі буде легше. Ви знаєте, що якщо правильно визначена проблема, це вже 70% успіху написання проєкту. Якщо ми дійсно правильно визначили проблему, ми будемо відразу дивитися, які наші цільові групи, і там далі вже набагато легше іде. Тому це було найважче такий момент. От, ну, підготувала декілька питань для того, щоб можна було зорієнтуватися. Вони можуть у вас залишитися, ви можете їх задавати собі, коли будете готувати свій проєкт. Да, і по кожному з етапів я намагалася такі питання підготувати, і тоді вам, можливо, буде легше розібратися. Круто. Щоб не починати прямо з цього. Все, я не розумію, що таке практичні стратегічні гендерні потреби. Все, я гендер не буду включати. Ні, ні в якому разі. Треба починати. Так. Слона треба їсти по шматочку. Да. Це нормально. От, і таке просте питання може бути, так, чи стосується наш проєкт, ініціатива однієї чи більше цільових груп. Які ці групи? Ключове питання, які групи не представлені. І чому? Бо дуже стереотипно, так, ми працюємо з цими, ага, стереотипно, вже нас хтось не представлений. Для цього знов-таки треба вивчити потреби, треба поговорити з людьми в різний спосіб. Це не обов'язково якісь суперсоціологічні важкі опитування. Ну, способи є різні. От, ми дивимося, чи є дисбаланс в цих групах, да? Чи є якісь відмінності. І таким чином рухаємося далі, прописуємо нашу проблему і йдемо далі. І от якраз, коли ми визначили проблему, знаєте, да, як при написанні проєкту, да? Проблема – це зі знаком мінус, да? А мета – це зі знаком плюс. От ми тоді, коли вже ми це все прописали, побачили гендерний компонент, наші проблеми, поговорили з людьми, залучили цільові групи, які, можливо, були взагалі до цієї теми раніше не залучені, і це вже буде показником, ви вже можете в результатах потім написати, що, наприклад, до нашого проєкту не було гендерної статистики з цієї тематики. Взагалі не було статистики по чоловікам, хоча б по чоловікам і жінкам. Я вже там не говорю про конкретні там статус або вік, бо це взагалі фантастика. Нам би хоча б зараз статистику гендерну зібрати елементарно. І ви вже, наприклад, в результаті можете замовнику собі показати, що до нас не було, а зараз воно є. Да? Тобто це вже буде хороший теж результат, не треба його соромитися. От, і питання, чого ми хочемо досягти метою, чи знов-таки будуть задоволені ці потреби, які ми вивчили під підготовки нашого проєкту. Потреби нашої цільової групи. А може вони не будуть задоволені, але це теж окей, тому що ми принаймні їх вивчили, задекларували, і це для когось іншого висловує підґрунтям того, щоб на цьому. Абсолютно, абсолютно. Справа в тому, яка це дуже дякую, що ви так спрямували, тому що справа в тому, що у нас воно, наприклад, там гендерні портрети десь є, десь немає. Ну, гендерний портрет це важко, це там багато треба різних чинників, але, наприклад, якщо ми візьмемо якісь індикатори, якісь показники, і вже їх покажемо, презентуємо громаді, це теж вже буде наше досягнення. Ну, бо дійсно треба йти поступово. Не можна, ну, питання гендерної рівності, воно може бути вирішено бути зараз за рік, навіть за 5 років. Ну, тобто, але поступово ми маємо до цього йти. Так, і повертаємося знову до того, що ми казали на початку, що якщо є можливість робити просвіту щодо цих питань, то це ж великий плюс, і власне оприлюднення таких цифр або даних, воно може бути якраз хорошим цим просвітницьким актом, який теж багато живе. Хто в нас живе в громаді? Да? Ми коли працюємо з державними службовцями, кажемо, люди, ну не треба проводити супервеликі соціологічні опитування. Візьміть фліпчарт, ми працюємо більше в селах, в районах, пішли на вулицю, давайте поговоримо з людьми. Попитаємо в них, а як вони бачать свою громаду, хто там живе, хто ці люди. Тобто це такий
Взагалі, коли ми виходимо до людей і хочемо дізнатися їх потреб, у нас яка креативність народжується. Вона не може не народжуватися, тому що так треба. А креативність теж нас почуття, не знаю, при поданні заявки. Тобто, знов-таки задаємо собі питання, як можна переформулювати свою ініціативу в такий спосіб, щоб взяти ці відмінності. Тому що, знов-таки, при постановці проблеми ми можемо окремо казати, це є гендерна проблема. Наш проєкт пов'язаний на усунення гендерного стереотипу такого-то. Mm-hmm. Да? Або ми це можна виписати окремо, або якщо в нас, ну, ми не бачимо, що там, поки що не бачимо, що наш проєкт спрямований тільки на це, ми просто там описуємо в наших цільових групах, ми цей гендерний компонент описуємо. Є питання щодо статистичних даних щодо гендерної проблематики в Україні по регіонам. Тобто, ну, можна розширити трошки питання, чи ви знаєте, Наталю, якусь організацію чи агенцію, яка займається такими дослідженнями, і якщо такі є, то чи є ці дані десь у відкритому доступі? Держстат. Держстат. Але там є ЧЖ, МЖ, там це є. От я, наприклад, коли от мені треба було зараз готувати вибірку для одного дослідження, і я просто брала і вручну рахувала. Ну там мені треба було певний вік, ну брала і місто окремо і плюсувала. Тобто таких, якщо говорити, наприклад, про ЗМІ, то і тут маса інформація, я про нього ще згадаю, це теж такий дуже класний моніторинг робляться. На сайтах програми UNDP є дослідження, тому що у нас дуже довго була велика програма по гендерній політиці, там теж це цікаві штуки знайти. Але взагалі зі статистикою проблеми. Вона збирається, окрім медицини. Mm-hmm. Хорошо. Але зараз там є проєкти, які працюють, щоб імплементувати це. Все добре. Залишається в нас не так багато часу, mm-hmm. тому давайте будемо рухатися далі. Так. Угу. Знов таки, не буду довго зупинятися, але є таке поняття комплексний гендерний підхід. Якщо наші учасники, учасниці захочуть, зможете самі знайти, подивитись, почитати, інформація в інтернеті є. Знайоме слово збачення, як джендерний чули, yes. Ну, багато хто чув. Оце процес оцінки наслідків, результатів. Зокрема, є 10 кроків цьому комплексному гендерному підходу. Взагалі, вважається, що дуже добре, якщо проєкт ініціатива готується. От і ну можна знайомитися буде з цією інформацією, mm-hmm. теж вона думаю, вона допоможе зрозуміти це питання. Якщо можемо рухатися далі щодо заходів і бюджету. О, цікаве питання. Коли ми з вами розробляємо заходи бюджету відповідно наших цільових груп, ми можемо подивитися не тільки хто з ким ми працюємо, але й хто у нас працює, а хто в наш реалізує наш проєкт. Mm-hmm. Скільки там жінок, скільки чоловіків, який це вік, кого ми залучаємо і так далі. Тобто це теж вже буде компонент, і це треба теж описувати. Чому ні? Це теж буде одна з маленьких частин імплементації гендерного підходу нашого року. Кажучи, не тільки розріз статевий, ну, візьмемо зараз примітивно, да? Учасників так. Нашому тренінгу, але і розріз тренерів. То проводив тренінг, так? Може бути, може бути. Ну, у нас з гендерним експертом, якщо ми про гендерний тренінг кажемо, то є проблема, звісно. Ну, наприклад, ми можемо запрошувати не ці, не просто жінок, а якщо ми знаємо, що наша проблема ейджизм, так? І ми працюємо там з молодими дівчатами, можемо запрошувати молодих дівчат. Якщо ми говоримо про перекваліфікацію якусь і знаємо, що ця якраз група, ну там навіть не 50+, там вже 45+, uh-huh. так? І ми знаємо, що вона потерпає, не може влаштуватися на роботу, та? То ми не просто жінок якихось ефемерних запрошуємо на захід, а запрошуємо якраз цю групу. І це описує. Mm-hmm. І пишемо, що є така проблема, що жінки 45+, не можуть, їм важче влаштуватися на роботу, їм мають проблеми з перекваліфікацією. І це вже буде гендерний компонент в вашому проєкті. Mm-hmm. Що ви не просто жінок запросили на свій тренінг, наприклад, от зараз дуже багато тренінгів по самозайнятості, mm-hmm. та, серед ВПО. Так, наприклад, є. Ви теж можете подивитися, кого ви туди запрошуєте. Можете ті самі або вік цих людей, статус цих людей. І це теж буде вже гендерний компонент. Дуже, ну, хорошо показано. Ми просто, ну, насправді, ми дуже багато чого робимо, але просто не називаємо це так. От і все. Я думаю, що
Це точно. Значить, друзі, крок номер нуль перед тим всім, як це все робити, що тут написано, значить, треба сісти, подивитися, що ми вже робимо. Так. Можливо, це має якісь гарні слова і настрій, які можемо використати. Просто докрутити якісь моменти, це теж можливо спокійно. І ще б я хотіла зупинитися серед цих всіх питань. Дуже цікавий момент. Ми нещодавно моніторили мою колегиню Олену Жукову, дивилися на реалізацію проєкту якраз гендерного розрізу. Закінчилося проєкт, і нас запросили подивитися її, щоб вона оцінила, а як був гендерний компонент імплементований в ці проєкти. І вийшла цікава історія. Це були невеличкі ініціативи, на які давалися невеличкі кошти, і там не давалися кошти на зарплату. І так вийшло, що хто витрачає час, а хто отримує гроші. Mm-hmm. І коли це подивилися, вийшло так, що волонтерську роботу робили жінки в більшості, а коли купували послуги, то це були чоловіки. Це були чоловіки. Не тому, що вони погані. Я не кажу, що зараз хтось поганий, хтось хороший. Ні, в жодному разі. Просто сама ситуація розподілу ресурсів, вона є така. І ми просто маємо це усвідомити. Наприклад, по встановленню камер відеоспостереження. Був проєкт невеличкий, дуже потрібний, про безпеку і так далі. Але тим не менш, пропахали дівчата, твої дівчата, пропахали весь проєкт, але насправді самі гроші як ресурси витратили багато часу. Так, вони отримали свій бонус, досвід там, і так далі. Але гроші я отримав замовник, якого купили ці камери. Тобто, якщо є можливість, тут подивитися в цьому контексті також на цей перерозподіл часу і грошей. От. Можна питати. Складні, звичайні питання, вже від одного прочитання їх. Розумієш, наскільки це... Я дуже намагалася спростити їх. Але формула дуже проста. Да? Хто витрачає час, а хто заробляє гроші. Так, і це буде вже. Знов таки, про моніторинг оцінку не буду довго зупинятися. Оцей постійний гендерно-чутливий нагляд. Наприклад, дуже цікавий приклад. У нас був місто Голопристань, Херсонська область, благодійний фонд «Свята Ольга» реалізовували проєкт по облаштуванню автобусних зупинок. Mm-hmm. Де тут гендер? Про що вообще мова? Про автобусні зупинки нам треба поставити смітник і нам треба покрасити, щось там пофарбувати і взагалі цю вивіску повісити на цю зупинку. Який гендер? Про що мова? Але знов таки я кажу, що де є люди, зупинкою користуються люди. Де є люди, там є гендер. Ми запам'ятовуємо цей ланцюжок. З чого почала наша колежанка Світлана Міхолад, вона така дійсно майже досить це гендерне питання. А коли вони пішли на зупинку і подивилися, а хто користується громадським транспортом? Це люди. Люди. Ні, це не просто люди. В більшості це були жінки. І в який час цікаво? Зранку це бабусі, які відвозили дітей і маму на школу дітей. Це вдень це були жінки більш старшого віку, які їхали по своїх справах, там собеси і так далі, і так далі, поліклініки і так далі. Тобто вони побачили цю категорію. І так як ідея проєкту була в залученні громадян, сенс робити якийсь проєкт без залучення громадян, а кого тоді ми будемо залучати? Вони якраз працювали. Вони працювали зі всіма, але їх цільова група виявилася, коли вони просто зробили, просто вийшли на зупинки і подивилися. Не треба робити суперсоціологічні дослідження. Вони подивилися, що їх цільова група буде жінки від 40 до 65. Так, плюс-мінус. І коли вони роздавали запрошення на прибирання спільне цих зупинок і фарбування, ця група і прийшла. Тобто воно спрацювало, тому що вона була вдало вибрана. Це теж такий гендерний компонент. Наприклад, знову таки в одному селі ми працювали, і треба було будинок культури, знову таке питання важке для ОТГ, наприклад, зараз вивільнення робочих місць. Тобто закриваються школи, хто вивільняється? Жінки. Це не просто люди вивільняються, якісь ефемерні. У нас з'явилася робоча сила. Це не якась робоча сила, це конкретно жінки, які мають певну кваліфікацію. Що ми будемо з ними робити? Бо це конфлікт кожен ОТГ. Кожен, так. Розумієте? Це не просто якісь люди, це жінки, які мають досвід, знання, певну кваліфікацію, і нам треба на цей ресурс розраховувати, не нехтувати її. Такі моменти. Там, наприклад, бо в нас закрилось ДК. Ага, ну що ми можемо зробити? Якісь кружки, гуртки. Добре, гуртки. Які гуртки у нас? Дівчатки пішли на танці,
там хлопці, а хлопці нікуди не пішли, або на футбол, там, наприклад, я не знаю, ну да, банально. Але якщо у вас є гроші на один гурток, що ми робимо? Це буде футбол, ми вже знаємо. Не завжди, може футбольного поля немає, це не завжди футбол. От, наприклад, в одного мої наші партнери вселили в Сівця, вони подивилися, поговорили з дітьми, подивилися на ресурси, а ресурси дуже обмежені. А це карате, які підходять і для хлопців, і для дівчат. Але знаєте, треба бути дещо open mind для того, щоб це зробити. Але це просто визначення потреб. Тобто попитали у дітей. Попитали у дітей, що ви хочете. У нас є такі варіанти. Не казати, що так, вибирайте між футболом, танцями і чимось ще. А просто самі скажіть, що вам цікаво, щоб і тим було цікаво. Може так зробити, може це не ваше. І це вже є гендерний компонент, і гендерний підхід до вирішення проблем і справ. Так, уникнення стереотипів – це перший крок до того, щоб бути гендерно чутливим. От, так. І от ми собі можемо прописати ці індикатори і по них моніторити, дивитися. Знову так, не буду зараз зачитувати ці всі питання, бо у нас ще один момент, який би я все-таки хотіла озвучити – це питання комунікації. Перед питанням комунікації я все-таки ще хотіла б написати, коли ми прописуємо заявку, там часто у нас, наприклад, можуть питати методи або інструментарії, які ми використовуємо. Mm-hmm. Так? І от якраз використання методів, таких, наприклад, як гендерний аналіз, метод 3R або 4R, гендерне мапування, наприклад, дуже цікаве, це теж вже буде імплементація гендерного підходу в ваш проєкт. Ну, гендерного компоненту. Наприклад, нова каховка місто, знов таки обмежені ресурси. З гендерами каже, що розказує історію, коли гендер виникає. Ну так є, виникає, коли обмежені ресурси. І треба, є декілька інформаційних табличок, які в місті треба встановити. Ну, щоб більшість людей дізналося про екскурсії, про взагалі про місто, там інформація про місто, дуже цікава. І що зробили наші колеги? Вони зробили карти, які повісили, це було літо, вони повісили їх в парку. І чоловіки і жінки, окремо була жіноча карта і чоловіча. Жінки підходили і відмічали ті міста, де вони найчастіше бувають, і чоловіки. І коли ці дві карти, вони наклалися одна на одну, вони отримали ці позиції, де ці три місця, де вони можуть поставити свої лишні, це тільки три там, чи чотири, я вже точно не пам'ятаю, були ці стенди. Можна це зробити? Можна це зробити. Але це дуже просто, насправді. От, і таких методів дуже багато. Тобто, на жаль, я сьогодні не зможу про них всі розказати, але от такі штуки можна робити, і це теж буде гендерний компонент вашого проєкту, наприклад. Або там, провести гендерну експертизу якогось документу, запросити. Самі не можете, запросити експерта. Включіть його в ваш бюджет. І це теж вже буде. Тобто, варіантів маса, насправді. Це не так страшно, як здається. Так, це хороша ідея, мені здається. Якщо у вас цей проект направлений на зміну політик, на зміну якихось процедур або законодавчих актів, або нормативних актів, хороша ідея вже в сам проект включати гендерний аналіз цього існуючого положення справи. І це класна штука, дуже просто, дуже легко, і нічого для того не потрібно. Да. Комунікація. Так, комунікація теж дуже важлива. Слова важливі, які ми говоримо і пишемо, фемінітиви важливі. Uh-huh. Про фемінітиви є моя улюблена історія про волейбол. В одному селі наші партнери робили проєкт і розвиток спорту. Це завжди актуальне питання, здорова молодь, розвиток спорту. І з футболом не склалося, тому що немає поля. От, а що робимо? Волейбол. Добре. І мені Володя відправляє, каже, Антоня, подивись, будь ласка, нашу афішу, як там все написано. Володя, я тебе прошу. От, тобі не важко, напиши учасниці. Ну, не тільки учасники, а й учасниці, не тільки мешканці. Ну, от просто. Ну, що ти починаєш так все ясно, хто захоче, той прийде. Це класика, жанр. Я кажу, я тебе прошу, от напиши. А там залишалося мало вже часу. В результаті, що ми отримали дві жіночі волейбольні команди, на які вони взагалі не розраховували. Одне слово. Клас. Отримали дві жіночі волейбольні команди. Я дуже люблю цю історію. І про це те, що це дійсно важливо. Для нас це не важко. Ну, напиши, Господи. І опиши це. Це теж буде включення гендерного компоненту. Оця гендерно-чутлива мова. Це теж буде гендерний компонент вашого проєкту. Ну, це теж не важко, правда? Ми починали просто зі страшних стратегічних потреб. Але є такі штуки, які... Але знов таки, ми це робимо і це розуміємо, коли у нас ця гендерна чутливість є.
А вона з'являється, коли ми занурюємося в ці проблеми і бачимо просто за людьми конкретних жінок, чоловіків, певного віку, статусу, ролі і так далі. Тобто, ну, розвиваючи цю гендерну чутливість, ми більше і більше цей гендерний компонент можемо вкласти в наші проєкти. Він скрізь, це правда, в космосі навіть. От, статистика. Да, цікава, знову таки, це тільки от якийсь момент, ви можете більше подивитися на сайті Інституту масової інформації про цей гендерний моніторинг. І ми бачимо, що скільки в нас жінок в якості героїн і експертів запрошено, скільки чоловіків. Uh-huh. І навіть коли ви готуєте, а ми, якщо ми говоримо про проєкти, які пов'язані з донором, ми завжди готуємо інформації якісь, так? Статті про наш проєкт, статті про нашу діяльність, ми можемо брати інтерв'ю, ми можемо шукати жінок-експерток, так? І збільшувати оцей показник. І це теж буде гендерний компонент наших проєктів. Як ми описуємо результати нашої діяльності. І хто говорить, хто наші спікерів. Це теж може бути гендерний компонент. Можемо навіть окремо акцентувати на цьому увагу, що з метою подолання цієї там розбіжності, розриву цього представленості і залученості експертів і експерток, ми обираємо стратегію запрошувати експертів. Так, так. Прекрасно. Єдине, що якщо англійська мова проєкт пишеться, то не спрацює фемінітиви. Ну так, це є проблема, але ми можемо писати жінок. От, ну, розумієте, ми можемо, от, чому це теж гендерна чутливість? Ми дивимося на ці всі дані, ми розуміємо ситуацію, яка є у нас в Україні, і ми описуємо це, що для нас, коли ми інформуємо, да, у нас комунікаційна частина цього проєкту, у нас така проблема в Україні, що у нас кількість експертів в рази менше, ніж кількість експертів чоловіків. Тому ми хочемо посилити цю позицію жінок, і ми хочемо, наприклад, в тому числі запрошувати і жінок, робити їх видимими в нашій громаді через роботу засобів масової інформації. Це теж гендерний компонент. Так. Так, друзі, добігає до кінця наш час, запланований, не відведений на вебінар. Я ще раз хочу нагадати всім, що з нами була сьогодні Наталя Чернишенцева. У вас є останні декілька секунд, буквально, щоб запитати щось, що ви ще не зрозуміли. Насправді, це так трохи знущально звучить з боку, тому що я розумію, що часу мало, і це тільки такі дуже верхівка айсбергу величезного. Для того, щоб нам всім нагадати, що окуляри є стереотипні і їх треба знімати, гендер треба вміти бачити. І головну фразу сьогоднішнього вебінару, я думаю, ми всі, принаймні, я так точно запам'ятала, де є люди, там є гендер. Ми це пам'ятаємо, друзі, з вами. І якщо нам потрібно більше дізнатися, то ми знаємо експертку, яка нам може про це розповісти детальніше. Нагадую, що була з нами координаторка програми Хомельського центру «Нова генерація» з Херсону. Ну, але ми сьогодні в Києві, так що бачите, який для нас ексклюзив, сьогодні херсонський ексклюзив. Так. Нагадаю також ще, що громадський центр «Нова генерація» були переможцями конкурсу, який відбувався в межах форуму організаційного розвитку на найкращого провайдера. Такий приз отримала організація за те, що вони гарно вчать громадянське суспільство тому, як бути гендерно чутливим, але не тільки цього. Взагалі, я так розумію, проєктний менеджмент. Так, декілька слів. Стратегічне планування, проєктний менеджмент, адміністративні послуги. То головне в нас декілька напрямків – це і участь громадян в процесах прийняття рішень, різні форми участі громадян в процесах прийняття рішень. Ну, зараз це якраз реформа децентралізації, зокрема, і дотримання прав людини та гендерної рівності. Так, можете запрошувати нову генерацію, можете запрошувати багатьох інших тренерів, їх багато є на нашому сайті, я давала посилання, платформа Marketplace. Звертайтеся до нас, завжди раді вам допомогти і доєднуйтеся до наших наступних вебінарів. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякую, побачення.